тут не скидають забруднену воду у Дніпро, а очищують та повторно використовують для виробництва. А сучасна система газоочищення дозволяє викидати в повітря практично чисті гази. Також на Інтерпайпі діє проєкт «Нуль пилу». Завдяки йому в цеху, де виливають шлак, майже не осідає пил. Далі – більше. Плануємо в наступному році виконати заміну рукавних фільтрів на пилі газоулавлюючої установки. Ми регулярно міняємо наші фільтри в залежності від загрузки заводу. Стоїмость робіт по заміні фільтрів складає 3 мільйона 300 тисяч гривень. Ця робота дозволить нам підтримувати високі стандарти в чистоті очистки газів. Металургійне підприємство вже долучилося до 5-річної програми екологічної безпеки у Дніпрі, яку збираються затвердити на найближчій сесії міськради. Такі направлення – озеленення, вибраси в воздушний басейн, моніторинг, газоочистка і очистка сточних вод. Крім того, у програмі екологічної безпеки – мінімізація рівня забруднення від автотранспорту, відновлення водойм, захист від підтоплень, удосконалення системи поводження з відходами. Чиновники сподіваються, усі підприємства міста підтримуватимуть екопрограму та дотримуватимуться високих стандартів у турботі про довкілля. Галина Гусак, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».